На сцені Великої зали Хмельницької обласної філармонії йде репетиція академічного симфонічного оркестру. Склад оркестру невеликий. Музиканти розташовані на сцені за певними правилами, розповідає художній керівник академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. Програма сформована так не випадково. Ми взяли твори саме віденських класиків, тому що в контексті подій ми не можемо виконувати твори з великим складом учасників, тому взяли такий класичний склад оркестру, невеликий, для того, щоб уникнути великої концентрації артистів на сцені. За словами головного диригента академічного симфонічного оркестру Сергія Леонова, до нової концертної програми підібрали музику, де в самій партитурі автором задумано використання не всіх інструментів. Без тромбонів, без туби, уменшений склад струнних. Тобто ми на сцені, на нашій великій сцені, ми більш-менш можемо дозволити, квазі-соціальну відстань. Складаючи програму концерту, обирали доробки композиторів Віденської школи, розповідає художній керівник академічного симфонічного оркестру Тарас Малик. В програмі буде представлена 8-ма симфонія Людвіга ван Бетховена, також овертюра Коріолан. І я виконую з задоволенням концерт соль-мажор, концерт номер 1 Вольфганга Амадея Моцарта. Це, я вважаю, один з таких найяскравіших творів, написаних для флейти, твір, який дуже показовий, який в репертуарі практично всіх концертуючих флейтистів. Представлять концертну програму «Віденська класика» в обласній філармонії 11 жовтня о 17 годині. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.